Завантаженість ковідних лікарень сягнула найвищого показника від початку пандемії. Зараз в Україні зайняті понад 70% ліжок. Найгірша ситуація на Донеччині. На всю область лишилося менше 300 місць у шпиталях. А у Чернівцях усі ковідні реанімації заповнені на 100%. Тож від сьогодні школи та садочки міста закриті і найближчі 2 тижні зможуть працювати лише дистанційно. Посилили обмеження і у Запоріжжі. Як у регіонах намагаються зупинити цю ковідну хвилю, розкажуть наші кореспонденти. Понад 20 порушників виявили за перші 2 дні дії нових обмежень у Львові. Бари, кафе, перукарні та магазини закрили. Вони працювали без повної вакцинації співробітників та необхідних журналів щеплень. В них працівники щодня мають фіксувати тих, хто на зміні, та вказувати наявні документи про імунізацію. Ось у цьому закладі громадського харчування не всі працівники повністю вакциновані. Більшість мають лише 1 дозу, тому не мають права працювати. Тож на власника правоохоронці складають протокол. Підприємцю доведеться сплатити штраф від 17 тисяч гривень. Продавці, хоч і не згодні з таким рішенням, відразу закрили заклад. Я була ознайомлена як по соціальних мережах, як молода людина, але тобто очікувати такого – це конкретно ні. Але як можу я зробити 2 дози, якщо я 20-го зробила першу вакцину? Ну, тобто, ніяк. Крім нас, є купа закладів, які люди теж працюють і теж з 1 вакциною. Працівники закладу кажуть, що втрачають клієнтів, бо тепер мають обслуговувати відвідувачів лише з сертифікатами або тестами. Люди не готові вакцинуватися, люди до нас мають претензії, розумієте, а як оплачувати? Нам, наприклад, ніхто не знімає ні комунальні послуги, ні нічого, ні податки. Це ж звісно, що ми втрачаємо клієнтів. Навіть от на сьогодні клієнт такий скандалом, і, наприклад, що двері стукнув, тому що, каже він, це закон України не прописаний, розумієте, чому ми маємо то доказувати? У Львові щодня працює 18 моніторингових груп, які перевіряють дотримання карантинних вимог. Жорсткі транспортні обмеження запорізькі урядники запровадили від сьогодні. Проїзд лише по ковід-сертифікатам, свіжим ПЛРам або з довідкою про одужання. Щоправда, жодного ажіотажу, приміром, на кінцевих зупинках у спальних районах не спостерігається. Власне, бажаючих їхати значно менше, аніж зазвичай. Ледь не єдина у черзі на маршрутку пані Раїса прямує на роботу. Почувається упевнено, бо ж, каже, має ковід-сертифікат. Ось цей сертифікат є. Ви вакцинувалися? Я на хорті це працюю, нас прийшли, всіх провакцинували. Тобто для вас сьогоднішнє нововведення? Ні, абсолютно. Власне, більшість містян, що юрбилися на зупинці, певнять, мають необхідні дозвільні документи. Щоправда, це не гарантія проїзду, адже водії беруть пасажирів лише за кількістю місць. Повно сказав. Вже немає місць. Водії ж пускають до салону без зайвих запитань усіх охочих, а деякі певнять, і гадки не мають про нові ковідні квоти. Поки нічого не сказали. Як тільки дадуть добро, будемо перевіряти. Відколи область потрапила до червоної зони, кількість охочих щепитися тут зростає щодня. За останні 2 тижні кількість проведених щеплень в день збільшилась більш ніж в 2 рази – з 4,5 до 10,5 тисяч. Андрій Почтів, Артем Дежанков, Оксана Ротко та Тарас Оленець. Програма «Вікна» СТБ.